Так, всім доброго дня. Вирішив з вами поділитися своїм варіантом, як вирішив з'єднати автомобільний двигун ЗАЗ-966 з коробкою від мотоцикла Дніпро. В інтернеті практично всі варіанти, ті, що показують, всі я передивився, і ні один з них мені не підійшов, так як візуально все дуже воно бідово виглядає. Варіанти бачив з різними перехідними плитами, з частиною коробки від ЗАЗовської, потім, суть того, що якось до кучі то все ліплять і дуже воно якось бідово виглядає. Сам цей картер з матеріалу магнієвий сплав. Прийшла така ідея розвернути двигун, щоб цей картер, щоб було краще видно. Прийшла ідея зробити суцільного переходника. Планували взяти матеріал наподобі 6D16T і повністю все зробити з суцільного куска, сфрезерувати все лишнє. Але порахували, що виходить креслення. Креслення потрібно зробити, потім сама вартість заготовки такої здорової, потім робота фрезеровщиків. І, в принципі, така ідея трошки задорого виходила. Я думаю, що матеріал, робота і це все плюс понакреслити, я думаю, що ціна була би не маленькою. Тоді прийшла трошки інша ідея піти зовсім іншим шляхом. І так, може вже хтось впізнав, звідки ця деталь. У мене був картер від мотоцикла Дніпро. Картер був вже зношений. І, виходить, прийшла ідея, щоб вирізати задню частину. Незручно знімати. Немає стойки для телефона, але якось як є. Суть така, аби показати. Так, значить, відрізали ми задню частину від картера Дніпро, потім цю сторону, протилежну сторону, де прилягає коробка, використали за базу. Ці отвори просвірлювалися під відповідний діаметр. Ця сторона сфрезерувалася, і тут ще, виходить, є кришечка, де розпродвал, є така кришечка, і наварили ще ось такий виступ. І враховуючи вартість самого картера і всі ці роботи, які були проведені, то в принципі вийшло набагато все дешевше і по часу набагато все швидше, ніж робити з такого суцільного куска. І плюс тут вже все підходить зразу під коробку. Але виходить, щоб цей перехідник прикрутити до коробки, вирішили, що ми зробити. Вирішили повністю все наварити. Повністю все по відповідному діаметрі, все понаварювати. Хто стикався зі зваркою магнію, то він знає, що декому він взагалі не під силу. А навіть якщо все-таки вдається його заварити, то навіть в порівнянні з алюмінієм це набагато важче. І ще основна причина, яку багато майстрів навіть не хочуть за це братися, що він дуже шкідливий. Особисто я, коли займався наварюванням,
Ну, взагалі, дуже багато проблем. І ще одна така проблемка досить серйозна, що присадочний матеріал для зварки магнія, він дуже-дуже дорого коштує. Декілька прутків було куплено. І коли там по чуть-чуть я почав проварювати, я потім зрозумів, що дуже багато потрібно присадки і приблизно підрахував тільки на одні прутки. Це декілька тисяч виходило, ну, коротше, дуже дорого. В ітозі потім прийшла ідея, що можна було зробити прутки, але в цьому відео я не буду розказувати. Якщо комусь цікаво, окремо розкажу. А зараз суть, як ми далі зробили. І взагалі, виходить, поставили собі таку задачу. Якщо це вийде все наварити, якщо воно вийде, то тоді цей проект є сенс, якби, ну, особисто для себе я вирішив, що є сенс продовжувати. Якщо б там не вийшло, значить цей проект я би не продовжував би, бо ті всі стандартні переходники, ну, виглядає як каліцтво. В такому циклу з такими переходниками я не хотів мати. Хотів, щоб воно виглядало як суцільна заводська деталь. І взагалі, якщо за цей двигун, хоча його називають автомобільним двигуном, який я хочу поставити на мотоцикл, ну, все-таки він візуально виглядає, як це мотоциклетний двигун поставили на машину, а не наоборот. Так. І так, зліва вже готовий картер. Він виглядає ось так. Відійду далі, щоб ви змогли порівняти, наскільки вони відрізняються. Так, якщо хтось подумав, що в такому випадку буде з маховиком, то ті варіанти, які роблять на маховик ЗАЗовський стандартний, прикручують Дніпровський. В цьому випадку ми вирішили зробити так, що залишиться маховик стандартний, ЗАЗовський. Він буде обточений до діаметра такий, як Дніпро. Оце так, в двох словах. Потім тут точився спеціальний вал. Збиралося все на вкладишах. Не на вкладишах, а вточилися втулки, щоб не було ніякого люфту. І цей картер відносно якби осі. Було проточено посадка під сам перехідник, так як зроблено на Дніпровському картері. Так. Це якби виходить направляюча, на якій центрується сам перехідник. Коли наварював, все-таки не обійшлося без проблем. Бувало таке, що коли півдня зварював, потім погано почав себе відчувати, по ходу отравився цими шкідливими газами. Тут виділявся дим такий зеленуватого кольору. Ну, вийшло ось так. Зразу, може хтось замітив, що тут було місце під стартер. Стартера ніякого не буде, буде все олдскульна тема. Буде тільки кікстартер. Так що принципово ми забрали звідси місце якби під кріплення стартера. Все-таки добре, що додумалися, як зекономити, бо останні рази, коли звертався до фрезеровщиків і до токарів, з теперішніми цінами, думаю, таку деталь зробити з нуля. І плюс, щоб це все вгадати, щоб воно все було соосно. Думаю, воно би потягнуло, ви собі уявляєте, скільки. А так, ну, навіть при тому, що це було взято з картера Дніпровського, все одно зварка, токарка, фрезеровка. Це все тягне на малі гроші.
Так, зараз я, значить, це все зберу і покажу, як воно виглядає. Так, ось так воно виглядає. В принципі, думаю, що всі ці затрати вони були варті цього, бо виглядає справді непогано. Після того, коли все наварилося, проточилося, все лишнє, те, що виступало, було... Так, не фокусується. Все лишнє було зішліфовано. Ну, це якби не фінішна шліфовка, це так, тільки підігнали в чорнову все, але виглядає воно ось так. Потім на цей маховик буде встановлюватися щеплення від мотоцикла BMW. І якщо комусь цікаво, то потім покажемо і розкажемо. І взагалі цей проект роблю я не сам, а своїм знайомим Тарасом, який вже має досить велику практику, так як вже зробив не один проект. Ну, взагалі, я коли думав, почав цей проект робити, я думав, що ну, не то, що думав, а якби хотів займатися, якби обдумувати якісь лінії, пропорції, яка буде рама, форма бока і так далі, але зрозумів, подивившись на якість цих моторів і запчастин, зрозумів, що потрібно так само виділити час на мотор, через те, що якщо лишити так, як роблять, лишають в стандартному вигляді той мотор, то нічого доброго з того не вийде. Немає, неважливо, як той мотоцикл буде в ітозі виглядати, якщо мотор не зроблений, то це дуже погано. Так, значить, зараз я вчепляю коробку і покажу далі. Місце, де був стартер. Ця штучка все так само наварено, вишліфовано. Коробка стандартна дніпровська, тут вже зроблена 5-та передача. І так, коробку я наживив. Виглядає ось так. Зараз розверну цей мотор. В принципі, видно, наскільки візуально картер став менший. Так, і коли вже був зроблений перехідник, тоді прийшла якби наступна ідея, яку теж нам вийшло реалізувати. Зараз я вам розверну картер, ви побачите нижню частину двигуна, яка вона широка. І приблизно коли я поставив цей картер на раму мотоцикла, побачив, що будуть проблеми з кріпленням і рама буде візуально виглядати якби дуже широка, чого б не хотілося пробити. І так, з цієї сторони, де прикручувався піддон, ця вся лишня частина була відпилена з однієї сторони, з другої. Все наварювалося. Так, як вже й говорив, що це все не просто було з наваркою.
Потім вивелася площина. В магнії погано тримаються якби різьби. Навіть практично в мене є декілька картерів. Практично в кожному картері видно, що зірвані різьби. Тут встановили футурки. На рахунок того, як буде кріпитися двигун з цієї сторони, де оце ті два отвори, де кріпилася коробка, так само поставили футурки. Тут будуть закручуватись шпильки, а з протилежної сторони не було до чого кріпити, то вирішив наварити такі з внутрішньої сторони площадочки, в яких з цієї сторони, так, зараз я перекину, секундочку. І так, з цієї сторони так само зроблені два отвори. Отвори зроблені між собою, вони соосні на одній висоті. Все якби все врахували. І так, цей картер має якби вже 4 отвори, до яких можна далі думати кріплення. І так, що було зроблено далі? Стандартний заводський циліндр, він якби ребра має чугуні. Якось зимою було в мене трошки вільного часу. Попалася мені дуже цікава література за двигуни з повітряним охолодженням. Дещо почитав, дещо порадилися з Тарасом і вирішили ці циліндри не використовувати. В принципі, на це у нас було якби дві причини. Перша причина, що неякісний чугун. Друга причина, так, телефон не фокусує. Ну ладно. Друга причина те, що погане охолодження з цими чугунними ребрами. Що ми зробили? Взяли, були куплені гільзи з бортиками, була куплена болванка алюмінію, виточена рубашка, якби ребра, все виточено було з потрібними розмірами, допусками, натягами, все запресувалося. І, в принципі, ось таке у нас вийшло. Так, жалко, що не фокусується, вже трошки на дворі, не дуже видно. Було зроблено ось таких 4 циліндри. Виходить, були зроблені в чорнову заготовки, потім вони були, вже якби послідовності всі я не пам'ятаю, але суть така, що вийшли у нас ось такі циліндри. Вони вже якби готові, розточені, хонінговані. Поршня, зразу скажено вперед, вони тут не будуть використовуватися стандартні. Вже висота циліндрів прорахована зразу під ту степінь стиску, яка потрібна. В принципі, хотів розказати тільки за перехідник, зайшов вже трошки задалеко, але думаю, кому цікаво, то подивляться. Так, далі тоді зараз вам покажу головку. Дві головки, які зроблені для цього двигуна. Показую далі. Ось так виглядає стандартна головка. Так, візьмемо трошки інше в мене. Тут є трохи чистіше, щоб візуально було краще видно.
покажу. Так, певно, що в мене є ідея трошки переміститися якби в гараж, там буде більше світла і можна буде показати трошки краще, бо вже погано якби видно. І так, продовжуємо. Покажу вам стандартну головку. Виглядає вона ось так. Крім того, що були замінені направляючі на клапана, зразу зробили якби певні допрацювання з самими каналами, випускними і впускними каналами. Ну і плюс зробили таке окультурювання, щоб воно візуально виглядало акуратніше. Ці всі ребра, як видно, все було зішліфовано, завкруглено. Тут не буду вже такі дрібниці показувати, але в загальному, думаю, якщо придивитись, то видно. Забрана звідси перегородка, воно все завкруглено, якби під... Візуально виглядає так, як це під один циліндр, під другий. Ну, а стандартний виглядає ось так. Оці всі ребра, воно зверху, якщо тако подивитися, трошки так не особо вигляд. Далі, після того, коли були зроблені ці дві головки, хоча з ними, можна сказати, це тільки початок, хоча візуально двигун виглядає якби готовий, але це насправді не так, через те, що тут ще дуже і дуже багато роботи, яка стосується конкретно, яка йде якби на покращення ресурсу цього двигуна. Поки що зробили якби візуально, ну, ці всі роботи якби проведені, трошки окультурили. Так, значить зараз я ставлю ці дві головки і йдемо далі, вам розкажу. Так, головки легенько наживив без шпилюк. Виглядають вони ось так. Циліндри під низом якби виглядають теж досить непогано. Так, дуже шкода, що зйомка на мій телефон виходить досить неудачно, через те, що погано фокусується, не чітко видно. Ну і телефон було б набагато зручніше, якби був би якийсь стабілізатор чи якась стойка, щоб можна було зняти. Але суть така, що в інстаграмі багато людей звертаються, не знаю, чи ті люди роблять, чи планують робити, якби уточнюють, випитують, що як зроблено, то вирішив, що тут ніяких якби секретів немає. Я думаю, на теперішній час взагалі мало хто таким займається, і замість того, щоб кожному відписувати одне те саме, то мені простіше просто зняти таке відео, і кожен при бажанні, якщо комусь цікаво, подивиться, і в принципі на відео навіть буде більш зрозуміліше, ніж те, що писати. То так об'яснив якби ціль цієї зйомки. Далі, що рахується клапаних кришок. Можливо, хтось знає, от я якраз знайшов, я вже думав, що я її викинув. Така якби шкарбонька. Таке воно нещастя. Виглядає якось отак. Я думаю, що незалежно від того, чи ця кришка буде покрашена, чи вона буде похромована, все одно вона виглядає не так, як би хотілося б. І знову ж таки вертаюся до тієї літератури, в якій було вказано, що на рахунок було там показано і написано різні якби досліди на рахунок охолодження, на рахунок всяких експериментів. І суть з того всього я зрозумів, що ця кришка, якщо вона буде виготовлена з алюмінію,
крім того, що вона буде трошки краще виглядати, так вона ще якби зіграє свою роль якби в охолодженні. Так, щоб зараз не тримати, я зараз її наживлю хвилинку. І так, наживлені циліндри, головки і клапані кришки. Виглядають вони ось так. Якщо комусь ці кришки щось нагадують, то ви якби вгадали. Це воно і є, тільки з невеликими допрацюваннями. Ну, не зовсім невеликими, було з чим побавитись. І не тільки мені, коли наварював, так само і фрезеровщику, щоб це все зробити. Потім я все якби повишліфував. Так, що воно знову фокусується. Повишліфовував. Тут воно вже зараз без ніяких сходинок. Так, хто мав такого двигуна, чи можливо знає, тут в заводі йдуть такі коліна на вихід. Не знаю, вони візуально виглядають якби для того, щоб задушувати цей мотор, а не відводити газ. Ну, коліно дуже таке маленьке. Не знаю, як воно. Я думаю, що воно теж впливало на те, що погано мотор якби, що він не перегрівався. Жалко, що немає, якби, немає тут біля себе що показати. Він такий маленький, зразу такий згин. Я думаю, воно створювало опір і від цього так само це все перегрівалося. Вирішив зробити з алюмінію ось такі гайки. В принципі, непогано виглядають, і плюс тут взагалі буде зовсім інше коліно йти, ну і плюс цих гайок, що будуть краще відводити тепло, що посприяє якби для охолодження двигуна. Так, вже не хочу піднімати, на низ покажу ось такий зроблений. Так, зараз. Ось такий зроблений піддон. Так само все зварювалось, куча було зварювальних робіт. Ось так виглядає шків, центрофуга. Стандартно, якби не будемо використовувати, яка була розрахована на клиновидний ремінь. Зараз розверну мотор, або в принципі ось так зайду, покажу, як він виглядає спереду. Візуально виглядає досить, в принципі, непогано. Кстати, на рахунок передньої кришки так само були відпилені кріплення, які тримали цього вентилятора-генератора. Були цей виступ, кріплення тут було на бензонасос, так само це все вирізали, заварили. Тут бензонасос не потрібний. І так, як я казав, що тут ще дуже-дуже багато допрацювань і по маслосистемі, і по всьому остальному. Якщо комусь щось таке цікаво, то можемо, в принципі, як будуть якісь новини, щось зняти, показати, якщо комусь таке цікаво. Не знаю, на теперішній час, чи хтось таким цікавиться, чи комусь цікаво. Особисто мені цікаво. Ну, в будь-якому випадку, якщо вже почали, то потрібно старатися цей проект доробити. Зараз зайду, покажу спереду. Да. Трошки вживу і на телефоні якось відрізняється, але в принципі ось так.
Тут буде використовуватись два карбюратора. Плануємо зовсім інший генератор використати. Та балди, то вентилятора ніхто не буде використовувати. Ну, ми якби не будемо використовувати. Так само тут, де стояв масляний радіатор. Нема зараз тут картера, щоб показати. Дещо відпилювалось, дещо заварювалось. І ось така невеличка історія, як це все було зроблено. Так, тоді все, бувайте, на тому все.